Сьогодні, в неділю, звучить концерт хорової духовної музики сучасних українських композиторів. Сьогодні виступає академічний камерний хор «Хрещатик», художній керівник і головний диригент, заслужений артист України Павло Струц. І серед творів, я вам вже сказала, твори українських композиторів, не тільки киян, тут є і композитори з Львова, із Полтави, із Кременчуга, із Донецька. Слухаємо прекрасну музику. Будь ласка.